Солдати заходять, розуваються на ці площадки, залишають своє взуття. Банно пральне авто створили волонтери і бійці благодійного фонду і добровольчого формування «Авангард» та громадської організації «Валіза добра». За годину, каже волонтер Геннадій Годний, у спецавтівці можуть прийняти душ і випрати речі до 40 чоловік. Обладнана пірамідка для зброї, для верхнього одягу. Хлопці можуть роздягатися, речі закидаємо в пралки. Рушники, пральні засоби, миючі засоби, пінка для гоління, мило, зубні щітки. Далі проходимо у кабіну прийняття душу. Ось ми знаходимося, досить чоловіки немаленькі. За словами Геннадія Годного, на 8 квадратних метрах корисної площі авто встановлено 4 душові кабінки і 4 пральні машини. Система обладнана стоп-лійками. Забрали, водичка перестає бігти з метою за економії води. Автомобіль обладнаний вентиляцією, яка перекривається для запобігання протягів і для подачі свіжого повітря. Вирішили назвати даний проект «Капітошкою», тому що це, ну, по-перше, це український мультик, це позитивний герой, який є капелька, яка ходила по лісу і творила добро. Боєць добровольчого формування «Авангард» Сергій Коненець каже, авто обладнане спеціальною сушильною шафою. Температура в цьому шкафі від 50 до 70 градусів. Машина здатна висушити всю білизну, яка випере, а це 4 пральних машинки. Повітря, яке виходить гаряче, це повітря від генераційного пристрою, який працює на дизельному паливі. Банно-пральне авто обслуговується одним оператором, говорить Сергій Коненець. Це водій-оператор. При поставці автомобіля на фронт ми обов'язково декілька днів будемо навчати оператора. Це пристрій, який нагріває в нас воду, приміщення всередині салону і сухожаровий шкаф. Він працює на дизелі. Звичайне дизельне паливо до 1,5 літра на годину. За цю годину ми нагріваємо 400 літрів води до температури 35 градусів. Сергій Коненець каже, авто обладнане антиопіковим клапаном. Цей пристрій виставляє температуру, яка буде користуватися хлопці в душевих. І якщо температура виставлена, скажімо, 35 градусів, то до 35 градусів вода постачається лише з гарячих бочок. Якщо температура в гарячих бочках нагріта вище цієї температури, то вона домішується холодною водою. Обладнано фільтром, тому що ми поповнюємо воду як з міських мереж, так і можемо з водою. На переобладнання поштової автівки під банно-пральне авто, каже директор благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавренчук, витратили 470 тисяч гривень. Зібралися фінансово, виїхали за кордон Німеччину, придбали 2 автомобілі, пригнали сюди в Хмельницький, і на протязі 2 місяців вже зібрана одна машина повністю і готова вийти в роботу. На цьому тижні батальйон, 36-й батальйон Хмельницький, для наших хлопців. Внутрі в нас пішов приблизний розходна частина, це 230-250 тисяч гривень, плюс сама машина стоїть 200-220 тисяч гривень з доставкою сюди. До переобладнання готуємо 2 авто, говорить Сергій Вавренчук. Надалі плануємо налагодити їх виробництво. Питання у коштах, каже Сергій Вавренчук. Чим унікальність цієї машини? Машина, вона на колесах, вона може переїхати в будь-яку точку, вона автономна, тобто їй не потрібно на сьогоднішній день, вона може працювати без електрики. В подальшому так само плануємо не зупинятися на цих машинах, на 2 машинах, а далі виробляти такі машини і передавати їх хлопцям. Разом з автівкою для забору води з водойми волонтери передають генератор. Запустили і пустили першу воду і омивання зробили на водохреще. Я дуже хочу, щоб ця святенька водичка долетіла туди, до московитів, до росіян, окропила їх і зробила їх людьми. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.